Написала в групу з античними дітками наша там яка карта, зрена карта. А за хтось собі готовий хвостик, то можна було все так, що я пішла по списку, я плачу звідки? З монобанку. Thank you.
Ekranı. Thank you.
Oh.
Таблетки аромазин 25, но там якась дозовка, там 25. Вони в Києві коштували 1200, ну
Яка буде ціна не важливо, мене це воно буде. І друге. Тільки що? Чого? Це упаковка? Це упаковка, так. Трік. А друге зодерак. Зодерак. Каже, подивилися.